Марія Курносенко, практичний психолог Миколаївського обласного клінічного госпіталю ветеранів війни. Це та консультант. Романтику душі виражає у власних віршах. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Сьогодні ми будемо говорити на таку тему, яка, мені здається, зачіпає кожного, тому що в наш цифровий світ ми всі можемо зайти в Фейсбук, Інстаграм, різні соціальні мережі, на різні сайти знайомств і таким чином знайомитися з людьми, шукати свою половинку. Хтось здається, наприклад, до шлюбних агенцій, так, з пошуку. От чому, власне, так відбувається? Чому ми все дедалі частіше менше знайомимося один з одним на вулиці, так, в бібліотеках, в кіно і так далі? Дійсно цікава тема, яка приурочена ще й сьогоднішньому міжнародному дню, да, шлюбних агенцій. Ну, існує дві дуже цікаві теорії, чому саме люди звертаються до таких послуг і до соціальних мереж. Перша теорія – це, звичайно, те, що ми завжди зараз розвиваємося, ми знаходимося у віці інформаційних технологій, люди зараз знаходяться у величезному потоці інформації, і перед людьми є дуже великий вибір, дійсно, зараз. Ми можемо зайти в соціальні мережі, посвайпати, хто нам подобається, хто не подобається, обрати. Також, звичайно, зараз ми знаходимося в такій гонитві за заробітком, за найкращою роботою, за грошима. І у багатьох людей просто не вистачає часу для того, щоб організувати своє особисте життя. Саме такі люди звертаються частіше до шлюбних агенцій. От сама різниця між шлюбними агенціями, сайтами знайомствами і сайтами просто для спілкування, так? Наскільки вона глобальна? Різниця глобальна. Ну, я думаю, до шлюбних агенцій звертаються ті, хто вже дійсно хоче заміж. Так, звичайно, до шлюбних агенцій звертаються люди більш старшого віку, як правило. Люди, які вже мають наміри, які серйозно підходять до цього запитання, вже знають, чого вони хочуть. В чому різниця? В тому полягає різниця, що це агентство, яке займається підбором пари, воно також більш серйозно підходить до цього запитання. Воно аналізує не тільки там дату народження і зовнішній вигляд, але якщо для людини це цікаво, сумісність по гороскопу, будь ласка, перевірять сумісність по гороскопу. Якщо людині потрібні послуги там нумеролога, і люди, які в це вірять, в те, що необхідно бути сумісним по даті народження, перевіряють цю інформацію. Проводяться спеціальні психологічні тести, які також тестують і перевіряють, наскільки люди один одному підходять. А соціальні мережі – це коли ми заходимо, ми перед собою бачимо вибір, і ми вже самостійно, спочатку по фото і по інформації профіля, а потім далі вже по спілкуванню підбираємо собі пару. Угу. Це навіть більше для сайтів знайомств, які вже конкретно дають перелік людей, які шукають собі пару, так? Так, так, звичайно, і для сайтів знайомств, але і соціальні мережі ми також можемо самостійно зайти і почати спілкуватися з людиною. Що шукають чоловіки, а що шукають жінки? Ну, зазвичай, і хотілося би так надіятись на те, що все ж таки світлі почуття, все ж таки серйозні наміри, особливо, якщо це стосується шлюбних агенцій. Звичайно, на сайтах знайомств і в соціальних мережах ми можемо не такі світлі наміри зустріти, але зараз навіть мене, як психолога, більше радує те, що заходячи в профіль людини на тому ж самому сайті знайомств, ми вже можемо прочитати, на що сподівається і чому саме тут знаходиться ця людина. Тобто люди стали більш відвертими? Відкритими, відвертими, якщо дійсно там молодому чоловіку серйозні відносини не потрібні на даний момент часу там або дівчині. Він відкрито про це пише, щоб людина, яка заходить на його профіль, уже розуміла, його це варіант чи не його. Як не помилитися у своєму виборі? Я завжди говорю, люди, спілкуйтеся. Навіть якщо вам підібрала пару ця весільна агенція, навіть якщо ви знайшли пару на сайті знайомств, у вас є самий цінний ресурс – це час, за допомогою якого ви зможете поспілкуватися з людиною, зрозуміти, яка вона, які в неї наміри, чи підходить вам ця людина, зустрітися з нею, поспілкуватися. І вже від цього робити для себе висновки.
враховуючи досвід попередніх відносин, можна зробити висновки і не помилитися у своєму виборі. До речі, от саме про зустрітися в шлюбних агентствах, так, там є спеціальні зустрічі і так далі, їх організовують, тобто всі знають, куди ти йдеш, з ким йдеш і так далі. А от коли знайомишся на сайті знайомств або в соціальних мережах, такого ж немає. Ти можеш посоромитись комусь сказати, так, що ти йдеш на зустріч з людиною, якої не знаєш. От коли варто вже починати замислюватись над зустрічю? Чи можна зустрічатися одразу, от, тільки побачив профіль людини і одразу захотілося зустрітися? Чи можна так робити? Дійсно, є такий стереотип, що якщо я скажу своїй сусідці, що я познайомилася яку з чоловіком сіла, на сайті так? знайомств, то це там будуть якісь насмішки чи ще щось. Але якщо ми говоримо про питання безпеки, наша безпека завжди в наших руках. Тобто, зрозуміло, якщо молода людина запрошує тебе на побачення в якийсь погано освітлений парк об 11 годині вечора, то тут уже треба трошки включити свій холодний мозок і подумати, чи варто це робити. Якщо хочете поспілкуватися, спілкуватися можна одразу, спілкуватися потрібно завжди. Побачити людину також можна одразу. Обирайте місця людні, кафе, які вам знайомі, можливо, там близько від дому. Доїжджайте туди-назад на таксі, щоб ви знали, що ви потрапили з точки А, з ресторану, в якому ви сиділи з молодою людиною, до точки Б одразу додому. Тобто, на перших зустрічах, звичайно, краще себе обезпечити для того, щоб ви самі були впевнені, що все буде добре. Як себе змусити, я б навіть сказала, підійти до людини, познайомитися з нею на вулиці? Тому що дійсно на таких сайтах набагато простіше познайомитися. Я собі не пам'ятаю, щоб я натикалася на таку ситуацію, або так само попадала в неї, щоб жінка, наприклад, підійшла на вулиці до чоловіка і сказала: «О, привіт, ти мені так сподобався, давай познайомимось». Так? Це щось якийсь нонсенс. Ну, звичайно, у нас же жінки – це жінки, вони ж не можуть підійти першими. Це, звичайно, куди жінці підійти перше. Ну, але ж можна ж таке робити? Звичайно, це все стереотипи, звичайно, так, можна таке робити. Це стереотипи, які зачасту нав'язані нам з дитинства самого, да, про те, що жінка слабкіша, чоловік має проявляти ініціативу. Так, можливо, десь так і повинно бути. Да? Тут кожен вирішує для себе. Але якщо в людини є дійсна проблема і людині це заважає жити, те питання, що вона не може отак от просто підійти і почати спілкуватися. Адже нічого страшного не станеться. Ну, відмовлять тобі, ну, скажуть там, я одружений, да? Або скажуть, що в мене є дівчина. І це все саме страшне, що може відбутися в цей момент часу. Але якщо в людини дійсно є такі проблеми, запрошуємо до психолога, ми з цим розберемося, ми в цьому допоможемо. Де шукати того єдиного? Шукати того єдиного і зустріти... Взагалі, чи потрібно його шукати? Чи доля якось нас сама з такими людьми зводить? Ви знаєте, я у своїй практиці стикаюся з тим, що дівчата знайомляться з хлопцями на сайтах знайомств, звертаються до шлюбних агенцій, а потім просто їдуть в громадському транспорті і знайомляться уже зі своїм майбутнім чоловіком. Шукати – поняття таке, розмите. Але людина ваша може зустрітися будь-де. Це може статися в університеті, це може статися на роботі, це може статися на якомусь семінарі, тренінгі, це може статися просто на вулиці в громадському транспорті. Просто треба звертати увагу і просто треба внутрішньо, морально бути готовим або готовою до того, що вам потрібно, і знати, що вам потрібно. Хто шукає, той знайде, але все ж таки, хочеться вірити, ну трішки вірити в те, що є якесь таке, як доля, так що звичайно потрібна людина зустрінеться, як то протиположності притягується і взагалі. Коли треба, то такий час обов'язково настане, так? Так. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії сьогодні була Марія Курносенко, практичний психолог Миколаївського обласного клінічного госпіталю ветеранів війни.